Партія простих людей іде змінювати Полтаву, іде змінювати наше місто для того, аби воно стало взірцевим. Сьогодні ми вручимо посвідчення кандидатів у депутати різних рівнів нашим однопартійцям, членам нашої команди. Символічно вручимо біля прокуратури, щоб вони пам'ятали, що прокуратурою може і закінчити це все. Ми запросили наших кандидатів відвідати місце, де чітко видно, як не потрібно робити ремонти доріг, як не потрібно займатися житлово-комунальним господарством. Уявіть собі, Удовіченко разом з Шамотою і всією цією сворою взяли і паралізували наше місто. А мета дуже проста. Мета – допустити сюди на тендери харківських підрядників і роздерибанити більше 70 мільйонів гривень. Я привів сюди своїх кандидатів для того, щоб вони раз і назавжди зарубили собі на носі, що ніколи не можна зневажати правами і свободами простих полтавців. Для того, щоб вони запам'ятали, що все, що вони роблять, потрібно робити для простих людей. Ми запросили сюди наших кандидатів, запросили вас на це вчергове подивитися, аби показати, що Макухівське сміттєзвалище – це не просто відстійник у Полтаві, де збирається все сміття. Це ще не виконані обіцянки попередньою владою. Наше завдання, щоб ті люди, які за моєю спиною у нашій команді, пам'ятали, що на цьому сміттєзвалищі не повинні опинитися їх обіцянки. Полтава буде містом, де є порядок, де є повага і увага до простих людей. Полтава буде номер один в Україні.